Нічна погоня. Водій «Фольксвагена» їхав з пробитим колесом і не зупинявся на вимогу патрульних. У Дніпрі правоохоронці закували в кайданки нетверезого автолюбителя. Пригода сталася на проспекті Яворницького. Кермувальник відмовився пройти алкотест і не надав водійське посвідчення. Через агресивну поведінку його та пасажира доправили до поліцейського відділку. Чоловік відповідатиме за керування у нетверезому стані та злісну непокору вимогам працівника поліції. Автівку забрали на штрафмайданчик.